Десятки зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400 із комплектами до понад півсотні ракет. Вже майже тиждень Білорусь накопичує військову техніку на своїй території. Дані з супутника на аеродромі Зябровка у Гомельській області наводить моніторингова група «Білоруський Гаюн». Процес триває навіть попри тамтешні вибухи минулого тижня. Військові аналітики одразу заговорили про підготовку до нового масованого ракетного удару по території України з боку Білорусі. Напередодні ці чутки прокоментував речник повітряних сил Збройних сил України. Збройні сили України постійно спостерігають переміщення військ, так само і перевезення боєкомплектів як ракет «Іскандер», так і інших. Це відбувається не сьогодні і не вчора, це відбувається завжди. Якщо прилітає Іл-76 на один з аеродромів в Білорусі, зрозуміло, що він перевозить там озброєння. Є певні дані розвідки, та навіть і у відкритих джерелах є інформація, що власне противник нарощує свої сили на білоруській території. Ну, це зокрема, йде і політична складова, тобто погрожувати Заходу на західних кордонах цієї держави, а також погрожувати Україні. В повітряних силах ЗСУ припускають, що таким чином Путін з Лукашенком збираються привітати Україну з річницею незалежності. Та вкотре закликають українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Зрозуміло, що є певна загроза, вона була завжди. Нагадаю, що територію Білорусі Росія використовувала з перших днів повномасштабної агресії, де завдавала ударів звідти різним ракетним озброєнням, як літаки вилітали звідти, так і «Іскандери», точка «У». Все тому треба безумовно готуватися. У нас скоро велике національне свято, День Незалежності України. Зрозуміло, що противник завжди використовує такі дати для таких, власне, вітань в лапках. Тому ми мусимо бути готові до цього, не нехтувати, зрозуміло, жодними сигналами, які подаються повітряних тривог. Але разом з тим небезпека є кожного дня, тому мусимо розуміти, що загроза нікуди не минула, хоч є певне затишшя у тих кілька-три-чотири дні. Раніше у вітчизняному генштабі заявили, що напередодні Дня Незалежності України Росія може влаштувати провокацію із загибеллю іноземців на білорусько-українському кордоні. Усе, аби демонізувати українську армію та втягнути Білорусь вже офіційно у військові дії. За даними генштабу, майже 13 тисяч білорусів погодилися воювати проти України, переважно через гроші. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».